Андрій Андрійович, скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, що пишуть, кажуть у Вашингтоні про справжню мету візиту пана Блінкена до Києва? Просто там дуже формальна була заява Держдепу, що він підтвердить те, що Сполучені Штати на боці України за територіальну цілісність тощо, але більш конкретно можете сформулювати? Навіщо, як ви думаєте? Во-первых, никто не скрывает, что это чрезвычайный снэп-визит. Снэп-визит. Он не планировался, он, значит, вызван какими-то чрезвычайными обстоятельствами, текущим развитием событий. Вот эта реакция на такое стремительное возрастание такой безумной риторики и безумными шагами, которые за ней стоят. Если этот самый Фомин говорит, что уже на их языке это уже не ограниченный континент, он скажет, мы не ограниченный континент, мы всю военную мощь ведем на Беларусь. Параллельно они решают задачу окончательного решения Лукашенко всякой власти и превращения в Минского окопа. Но вот это заявка, что мы идем к громадной войск Беларуси и направим их вне территории союзного государства, это даже, я бы сказал, не хочу этого слова, растерянность, такая озадаченность в сегодняшних комментариях. И вот Блинкен летит как-то сверить часы вот в этой острой ситуации. И кроме того, видимо, обсудить ответ они должны давать. Москва все время требует от них письменный ответ. Да, вот сообщение буквально последних часов активно готовится с обеих сторон. Встреча Блинкена с Лавровым в Женеве в пятницу. То есть завтра он у вас, в четверг в Берлине и в пятницу в Женеве. То есть это такие решающие часы сейчас. І питання до вас обох. Чи не здається вам, що ось ця заява про долучення, фактично Білорусі до Союзу і вихід на кордони вже Європейського Союзу, що це погроза не лише Україні, а одночасно Польщі як мінімум, так? Литві так само. Тобто це і є те саме підняття ставок, про яке ти, Павло, казав? Це, власне, загроза всьому НАТО, це не тільки Балтійським країнам, не тільки Польщі. І пам'ятаєш, коли Путін казав про відповідь на дії начебто загрозливі, начебто НАТО. Я уж не знаю, як канадський чи американський батальйон їм там загрожує, до Москви він не дійде, до Пітера начебто теж, де й не хоче. Такі, але насправді вся гра навколо гарантій, це ж не більше, ніж гра. Оскільки Москва, по-перше, прекрасно розуміє, що ніяких гарантій вона не отримає. По-друге, хто в гарантії врешті-решт зараз вірить? Вона сама порушила будь-які гарантії, включає двосторонні угоди. Пам'ятаєш договір про дружбу? Там же ж написано, і це ж не Будапештський меморандум, де політичні зобов'язання. Там все точно юридично. Прямі зобов'язання. І Москва ніяких гарантій не потребує. А насправді те, що вона хоче, це стандартне, абсолютно свідоме підняття ставок. Те, що казав пан Андрій, а тепер давайте нам 97-й рік, а потім вони скажуть, так давайте нам 805-й. 1897-й. А потім імперія у нас. Тобто там же в головах вони симулюють, вони, знаєш, як буває в сумасшедшому домі, хтось там реальний, а хтось симулює. Так вони абсолютно свідомо симулюють. І думаю, що візит Блінкена – це такий, як казав пан Андрій, такий позаштатний, такою мовою візит, щоб дійсно зняти цю напругу і серйозно поговорити про весь бред, всю бредятину, я не знаю, як це назвати, яку Москва намагається на голови всім вивалити. Знаєте, зараз світ аналітиків, політиків, дипломатів тощо поділився на
ну, умовно кажучи, алармістів, які схиляються до того, що до поганого сценарію, до війни. Ну, різного розміру вона може бути, але більшої за ту, яку ми маємо зараз на сході України. А інші люди кажуть, що це він блефує, Путін. І ось Дмитро Кулеба щойно, ну буквально там 1,5 години тому, я от його твіт читаю, роки російської агресії навчили. Ескалація завжди йде в комплекті з інформаційним нагнітанням. Мета – зробити нас слабшими зсередини. Не ведіться на інфострашилки. Військо і дипломатія надійно захищають Україну. Українці перемагають з гарячим серцем, але холодною головою. Тобто, я до пана Андрія звертаюся спочатку. Тобто, пан Кулеба має на увазі, що ну, не треба там заспокоюватися, звісно. Він пише статті там для західних ЗМІ, він все розповідає, як є, насправді. Так? Але і не треба перебільшувати загрозу. Ось якою мірою це він блефує, Путін? І наскільки це серйозно? Наскільки, де там межа? І як її спіймати? Ця межа між блефом і реальною загрозою? Зараз, просто зараз. Ну, вы знаете, тут вот если говорить о том, человек сумасшедший или он изображает сумасшедшего, вы знаете, эта грань, она очень зыбкая, и субъект очень легко ее переходит. Но если говорить в рациональных терминах, то давайте вот посмотрим. Вот это очень популярная точка зрения, вы правы, что Путин блефует, шантажирует. Но вот эта теория шантажа, она требует ответа на вопрос, а чего он добивается этим шантажом? Каких политических уступок он добивается? Ну, он показывает, и сегодня Лавров то же самое говорил, он легализация в украинском политическом поле вот этого своего военно-террористического плацдарма РТО, изменение Конституции, представление ему особого статуса и так далее. Но ведь, по-моему, в Москве сейчас понятно, что этого они не получат. И у них казалось, что к этому идет весь первый год президентства Жильденского, когда внешними делами полностью рулил Ермак, и он с Сурковым и Козаком один за другим подписывал протокол в этом направлении. Вы же помните, чем кончилось с протоколом, которым уже целый парламент, консультативный совет устанавливался? Это вызвало возмущение гражданского общества и очень серьезный поворот в украинской внешней политике, который уже, как бы, Ермак ушел в тень, и ведущим человеком, кстати, люди, которых я назвал в одной из своих статей коллективным энергием. Сейчас ясно, что какие бы ни было, опять Ермак сейчас появился на сцене, постоянно какие-то колебания вот, видны и в этом самом проекте так называемых 10 шагов мира, но ясно, что это не примет сейчас ни украинское общество, ни Рада, да и ни исполнительная власть, администрация даже не попытается представить это. Значит, это уже не шантаж, это уже реализация каких-то своих целей. И вот я еще раз хочу повторить. Вот Москва об этом, пропаганда говорит каждый день, она кричит Западу, и он это не слышит. Она ему кричит: дело идет не об Украине, дело идет о вас. Вы наша проблема, вы должны отойти на вас, вы должны собрать свои манатки и убраться. Это уже никакого отношения. Если бы интересовала вот эта легализация РДО с тем, чтобы только этим путем разрушить украинское государство, они писали по таких писем, в которых они требовали отступить Запад. Вот я называю это линией Батыя-Сталина. Ведь это дважды в истории у Сучи. Это же поразительное совпадение. Посмотрите линию Батыя в 1245-м, Сталина в 1945. Вот и туда они хотят сейчас загнать Западную Европу. И они верят, что они это могут сделать. Вплоть используя такое даже орудие, как ядерный шантаж. У них эйфорическое настроение в этой мобилизационной группе, так называемой,
Вот сегодня, что меня поразило, они транслировали вот настроение вот этой группы уже вот на парламент, на военное руководство. Нет, это не шантаж, это реальная реализация далеко идущих целей. Это гитлеровский план реванша за поражение, вот того было в Первой мировой войне. Они хотят добиться реванша за поражение в Третьей мировой войне и начать вот с Украины. Пане Андрію, скажіть, ви маєте ще час, чи ми маємо вас відпустити вже? Ну, есть. Ничего такого смертельного. Если есть какой-то важный вопрос... Ні, не те, що там супер важливо. Всі питання важливі, всі. Я просто, якщо ви не маєте часу... Давайте поработаем еще минут 5. Ну, добре. Прекрасно. Ну, є коментарі к тому, що сказав? Я згоден з паном Андрієм. Це настрій в Москві, це відчуття в головах місії, це відчуття, що вони схопили кураж, що вони перехоплюють у Заходу ініціативу. От тільки що Андрій про це теж казав. А якщо перехопити ініціативу, це означає, що у них є шанс іти далі і піднімати ставки. Вони розуміють, що далі піднімати ставки буде складно, що просто нагнути Захід не вдасться, але Захід буде вимушений, оскільки він не може продемонструвати, що він слабкий, що він буде йти на якісь там другорядні, третєрядні компроміси, намагатися домовлятися. І вони в цьому бачать шанс для того, щоб зараз досягти максимального результату за всі 30 років останніх. Краще дійсно часу не було. І тут дуже важливо зрозуміти, щоб дійсно не дати слабинку ані на Заході, там же є теж різні настрої, зокрема і в Європі є різні настрої. Є настрої, ну давайте пропетляємо, давайте не будемо вилізати з теплої ванни. Таких людей на рівні політиків, експертів теж достатньо багато. І у Путіна будуть зараз лякати чим завгодно. Венесуелою, Кубою, Білорусію, чим завгодно, там, Чорним морем, в принципі. А я вважаю, що за цим стоїть не тільки шантаж, за цим стоїть реальне бажання знайти цей момент і вдарити. Тому я з паном Андрієм тут абсолютно згоден. Вдарити саме по Україні. Ну, але от що є для там такого пересічного, націоналістичного, імперського росіянина важливим? Чи є для нього важливий якийсь казахстанський степ? Ну, напевно, але ну що таке? Це другорядне, це другорядне. Степ і степ, навіть пісня така є, там щось таке, степ да степ. Ну, Білорусь, вона і так своя. Лукашенко, пам'ятаєш, що казав, ну, кажуть, що це Рузвельт, точно невідомо, про Самосу. Наш сукин син, але наш сукин син. Ну, так і Лукашенко. Він зараз працює на якусь посаду в майбутній союзній державі. А от Україна – це дійсна емоція. Щось отримати з України, ну так можна на цьому жити ще доволі довго. От над цим вони і працюють. І те, що в головах, те, що відбувалося в Державній Думі, з одного боку це спектакль, а з іншого це реальний спектакль з реальними виконавцями, з реальними ляльководами, з реальними виконавцями. От тобі це і є. Пане Андрію, ну останнє запитання вам. А як ви бачите із середини, з Вашингтону, чи міцніше стала позиція Сполучених Штатів? Чи ну, як налаштована адміністрація пана Байдена щодо протидії? Бо на словах, ну, досить потужно це звучить, і ми не відступимо, ми не дамо Росії там того, що вона вимагає, ті ось максимальні вимоги, про які йшлося. Як ви це бачите? Ну, я уже неоднократно говорил об этом в различных украинских аудиториях. Есть две администрации Байдена, два крыла. Это, по существу, путинский агент влияния Салливан и еще в большей степени Керри за сценой. Вы видите результаты их деятельности. И есть два ведущих члена кабинета, это Блинкен и министр обороны Остин, которые очень последовательно поддерживают Украину и понимают, главное, что это угроза не только Украине, а Соединенным Штатам и всему
тому, что еще по инерции иногда называется свободным миром. Хотя вот в кресле в овальном кабинете вот этого лидера свободного мира мы не видим уже лет 12. Как минимум. Я-то считаю, что в настоящее время лидером свободного мира является Украина. Она поднимает то, что осталось в Соединенных Штатах на сопротивление. И в этом, я хочу сказать, я наблюдаю, кстати, ваш министр иностранных дел Кулеба, он здесь сражается просто на стороне фракции его друга Блинкена против Салливана, публикуя свои статьи. Вот. Громадное впечатление произвел, и это прямой ответ на ваш вопрос, его твит от 30 декабря, в котором он сказал, что если Запад дрогнет, уже видел, что, по крайней мере, половина администрации готова дрогнуть, то мы будем сражаться одни за свое существование, за свое будущее. И все восприняли это как такую корреляцию с знаменитым речью Черчилля «We shall defend our land, whatever cost may be, we shall never surrender». И вот именно украинская дипломатия, она сыграла свою роль, что все-таки эта линия Блинкена победила на сегодня. И вот очень позитивно, что вот на это последнее объяснение с Москвой, Киев, Берлин, Женева, едет Блинкен, а не Салливан. И вообще Блинкен в последнее время, он... Да, два момента еще. Во-первых, вот это... Есть определенная борьба внутри администрации, а вне администрации американский политикум на 100% поддерживает линию Блинкена. Это и Конгресс, и медиа, и так называемый Deep State. Вот, наверное, у вас уже слышали так, письмо 25 послов. Они все ваши хорошие знакомые. Это Фрид, это Хербст, это Вербу, Волкер и другие. Очень резкое письмо, личное. Они написали Белый дом, фактически Салливану, что нельзя ограничиться разговорами, что вот мы, это любимая песня Салливана, вот когда нападет Россия, мы тогда начнем предоставлять военную помощь. Потому что военная помощь должна быть представлена вчера и позавчера. И этого Салливана они вызвали на Zoom-конференции, и он там оправдывался перед ним. То есть моральная победа на стороне вот проукраинской группы. И все решат вот эти ближайшие дни, потому что многое определится вот этим письменным ответом, который, видимо, Блинкен поручит уже Лаврову в п'ятницю. Дякую дуже вам, пане Андрію.